Як багато років назад, так і сьогодні, ми приходимо в клас до учнів профтехосвіти, котрі виглядають приблизно так само, як і виглядали їхні ровесники 40 років назад у вищому професійному училищі номер 17 міста Львова. Але сучасна програма вимагає перепрофілювання програми з математики до практичного змісту. Тому ми сьогодні звертаємо особливу увагу на ось такі задачі. Скільки пірамід висотою 8 см, площею основи 20 см квадратних можна одержати, якщо переплавити прямокутний брусок із розмірами 24 на 20 і на 8 см. Далі виконуємо зовсім елементарні перетворення. Знаходимо об'єм бруса, одержуємо 3840 сантиметрів кубічних, об'єм піраміди за відомою формулою об'єму піраміди третина площі основи на висоту, одержуємо 163 сантиметрів кубічних. Відношення V1 до V2 нам показує кількість таких пірамід – 72. Незважаючи на простоту цієї задачі, тут задіяно багато змістовних знань із стереометрії, як об'єм піраміди і призми, так і перетворення звичайних дробів, одиниці. Тобто на зовсім простій задачі ми можемо показати дуже корисний для наших учнів практичний матеріал.